Доброго ранку. Ми вже знову разом із вами. Ви дивитеся «Ранок на тисті» в прямому ефірі. Повертаємося до вас із рубрикою «Наші гості». Звісно, в студії я знову ж таки не сам. Радий вітати поряд із собою гостя. Це Ярослав Шафель, вас-президент роторі клубу «Закарпаття». А маємо сьогодні дуже важливу тему – мирна ініціатива для України – конгрес роторі товариства у Гамбурзі. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ми поза ефіром спілкувалися про те, що щороку такі конгреси відбуваються у всьому світі в іншому місті. А як так склалося, що така важлива подія для такого товариства цього року відбувалося в Гамбурзі, і в чому була її особливість з-поміж інших, які були до цього? Дійсно, Rotary International робить конгреси свої в різних частинах світу, тому що навіть девіз такий цього року ротарійського, що Rotary об'єднує світ. Крім якоїсь там офіційної програми, там представлення нового президента Rotary International, завжди є таке навантаження на всіх конгресах, особливо для української делегації, яка була в цьому році дуже велика, завжди є якась ідея. І в цьому році ми в Гамбурзі представили ініціативу миру в Україні, тому що люди в світі слабо обізнані з проблемою. Вони знають, що у нас війна, але що відбувається, не знають. Тобто у нас стояв там великий стенд, де було написано на декількох мовах вся інформація, що у нас анексований Крим і там 3 мільйони людей живуть десь в незрозумілій формації, 1,5 мільйона змусили свої домівки залишити, і багато вбитих, поранених і так далі. І ми обмінювалися цією інформацією, тепер обробляємо, нам залишили там понад 2000 візитівок ротарійці з цілого світу, тому що на конгресі було десь приблизно 30 тисяч людей, це було дуже цікаво. Під одним дахом? Так. Ого. Дуже багато, там був такий дім дружби, House of Friendship, і там було багато стендів, 4 тисячі стендів, тобто 4 тисячі клубів і дистриктів було виставлено, і кожний там представляв якісь свої цікавинки, але це було все фактично в напрямі Rotary. Тобто тим, чим займається Rotary, це вакцинація дітей, проблеми чистої води, так, щодо комунікація. Щодо вакцинації, це було питання поліоміеліту минулого року. Так, поліоміеліт. Це завжди так є. Це окрема програма, яка фінансується і дофінансовується різними фондами, в тому числі там фондом Біла Гейтса. Але про Гамбург просто мене здивував, я давно там не був, дуже чисте місто таке німецьке, дуже чисто. І мене здивувало, що нема корків на дорогах, так, ніде не буксують машини. Дуже гарне місто, всім рекомендую. А якщо ми говоримо про товариство Rotary, то насамперед, це товариство професійної еліти бізнесменів, саме так звучить офіційна довідка про це товариство. Як група цих людей може, справді, ви говорили про те, що вона доносить інформацію до інших, але як вона може здійснювати допомогу, окрім поширення інформації? Тому що це товариство ідейних людей, які мають ті потрібні ресурси. А от в контексті української проблеми, приклад якої вони вели? В контексті... Кожен має на своєму місці робити цю справу. Але я, наприклад, хотів привести такий приклад, що коли там в 97-му році закінчилася війна в Боснії, дуже подібне до ситуації там з Україною. І один з ротарійців, відомих у світі, це лідер гурту U2, Боно, він сказав, що треба зробити концерт в Сараєво. І ніхто не вірив, що прийдуть з одного і з іншого боку ті люди, які там воювали, брат з братом, сусід з сусідом. Але він сказав, я зроблю цей концерт. І він дійсно зробив 23 вересня, і там прийшло 50 тисяч людей, які... На одній сцені «Звучать на повороті»? Там звучала ця пісня, «Місць Сараєво», де співає «Безсмертний», як я кажу, «Лучано Повороті». Але
ці всі події навіть описані в книзі одного боснійського письменника, якого перекладав мій товариш, письменник Андрій Любка. Ця книга так і називається «Концерт». І всі ці події задокументовані і є. І це такий великий приклад, коли можна через якісь гуманітарні речі так, здійснити діалог. Тому що для того, щоб почати якийсь мирний процес, перше – це діалог. Тобто люди мають відкрити вуха і слухати, навчитися слухати один іншого. Якщо ми говоримо про конгрес, який відбувається щороку, насправді конгрес асоціюється із такою серйозною конференцією. Якого формату набула ця організація з часом, як готується до неї? Тому що от ви знаєте, що от через рік ви будете в одному місці, через два роки – в іншому. Насамперед, про формат. От який вигляд має конгрес Rotary клубу? Конгрес – це зазвичай тиждень, який проходить десь в якомусь великому місці. Так, або якісь локації. Ну, в цьому році це був Гамбург, в минулому була там Атланта, перед тим багато інших міст. Ну, наприклад, на наступному році взагалі на Гаваях буде цей конгрес, а через рік в Тайпені. І готуються практично делегації там за рік. Да? Тобто ми один конгрес закінчився, ми вже зареєстровані всі на наступний, хто хоче їхати. І на цьому конгресі, крім такої, ну, якоїсь там офіційної, кажуть, частини, завжди є якась ідея, якийсь девіз, під яким буде йти, ну, наприклад, цілий ротарійський рік. І нам у українській делегації дуже пощастило, тому що ну, до нас підходили, і там навіть була спільна вечеря з генеральним секретарем Rotary International, етнічним українцем Джон Іван Гевко, і президент-елект, який буде там через рік президентом Rotary, Марк Мелоні, він теж, до речі, має якісь коріння там з Київської області, і вони, ну так, ламаною, але говорять українською, це дуже приємно, і приємно то, що вони прислуховуються до нас, бо їх це теж болить, та ситуація в Україні. Вони пообіцяли нам, що ну, напрям цієї ініціативи, у нас є спеціальний сайт для того, peace-rotary.org, де будуть описані всі події щодо цієї ініціативи. Так? Ну, і вона десь співпадає з тими процесами, які взагалі йдуть в суспільстві, тому що суспільство розуміє, що треба відбудовувати, треба ну, ту розруху якимось чином ну, і бізнесу підключатися і так далі, да, мости строїти, дороги, ну, якусь комунікацію налагоджувати. Я думаю, що на часі. Ви говорили про те, що на такому заході кожне товариство з різних країн ставить собі за мету презентувати себе. Контекст української проблеми тут ясний, який ви намагалися донести, але який досвід цікаво вам презентувати вашим колегам? Тому що ви говорили про абсолютно різні цікавинки, то особливість Закарпатського Rotary клубу. Я знаю, якщо не помиляюся, йому вже більше 100 років. Він, 90. 90. Да, в цьому році ми празнували... почали празднувати, скажімо так, 90-річчя. Це у нас такий гарний проєкт, дійсно. І ну, буквально там позавчора приїжджала аудит, да, делегація з Голландії, яка дивилася в Ясіня, яким чином був виконаний ну, нашим клубом matching grant, великий там на 158 тисяч доларів. Це будинок престарілих, ми там зробили їм там каналізацію, воду і так далі. Я навіть бачив невеличкий документальний фільм Лариси Левкан, яка готувала матеріал про це. От мені цікаво було запитати, от до цього товариства професійної еліти, за якою ініціативою потрапляють люди? Це, як правило, ну, за вуха не притягнеш в цій ситуації, ні. Тому що от, давай ми щось зробимо. Ну, це, як правило, саме ініціатива людини. Так. Людина просто має зрозуміти, що Rotary – це щоб дати, а не взяти. Це перше. І намножитися. І так. І це
ну, навіть там президент клубу міняється один раз на рік, да? І це така велика подія, бо ти радуєшся, коли ти йдеш президентом, і ти радуєшся, коли ти передаєш владу іншому, тому що це велика робота, це велике навантаження, це дуже багато переїздів, дуже багато контактів. Ну, але щось і вдається, тобто там за останні роки, ну, наш клуб багато таких грантів зробив. Вони, зрозуміло, ну, мають там якесь соціальне направлення, але дають результат. Ну, результат для кожного ротарійця особистий, ну, це не є там політика або якась, якийсь піар, зрозуміло, так, це так. Ти просто знаєш, що ти виконуєш основну заповідь, так, ротарі, що допомогти тому, хто не може допомогти собі сам. Я от цю річ зрозумів. А от якщо говорити на досвід інших країн, є делегації, які можуть похвалитися справді такою тривалістю і існування товариства, ну, як 80-х, 90 років, а то і більше? Ну, є зрозуміло, у нас і сусіди теж мають такі давні, ну, ротарі взагалі існує лише 112 років, тобто його там заснував Пол Харріс колись, і, ну, воно так пішло по світу. Але, ну, я вам скажу так, як очами дитини, наприклад, да, там я взяв свою 10 років моїй доньці, да, і вона коли подивилася на цей, що там відбувалося, да, у неї такі великі очі були, і вона казала мені, що тату, я думала, що там ротарі то лише десь в Україні, там в Ужгороді, а то цілий світ, а там такі величезні делегації, там із Китаю, із Африки, з Америки, не знаю, всі в якихось... Абсолютно мультикультурність. Мультикультурна, так, да, там делегація, наприклад, мені сподобалася з Мауї, ну, з Гаваїв, да, вони такі всі там з татуїровками, але такі гарно грали. Там, це національний колорит. Такий національний колорит, вони запрошували вже до себе, і, ну, я думаю, що теж буде подія така. От такі от справи. Хтось виявляє патріотизм у вишиванках, бачимо це сьогодні у, да, на вашому у нас вбранні. Вся делегація була в таких, ага, от, в таких вишиванках, і нам було приємно, що на українців, ну, звертали увагу, тобто Україна, вона така десь на... Самоідентична? Так, да, так. Тобто багато. І навіть навіть наші сусіди, які там були представлені теж, ну, там Словаччина, там Угорщина, ну, вони там підходили, так трохи ревнували, бачили, що до української делегації дуже багато навідувань. І тут здорова дуже... конкуренція має місце. Здорова абсолютно. Конкуренція. Хоча вони наші друзі і партнери по грантам. Ну і зрештою сусіди, насправді. Ну, сусіди, так, да, добрі. Вам дякуємо за візит до нашої студії, за змістовну інформацію. Сьогодні ми говорили про мирну ініціативу для України «Конгрес Ротарі товариства», який відбувся в Гамбурзі з 1 по 7 червня. В нашій студії був Ярослав Шафер, пас-президент Ротарі товариства на Закарпатті.